і я збирався сам лізти. Ми не знали, як це все відбувається. Вони самостійно не змогли туди потрапити, тому що сходова клітина повністю була обрушена внаслідок авіаударів. Звісно, вона була дуже виснажена, лише 1,5 кілограми важила, в неї можна було б прощупати хребет. Вона стала символом вже України і таки непереможності нації. До нас звернулася дівчина, яка працює з фотографами з Австралії, і повідомила нам, що на 7-му поверсі будинку в Бородянці знаходиться котик, який потребує допомоги. І вже зранку ми були на місці і оглянули будинок. Ми підняли дрона і впевнилися, що кицька знаходиться саме на 7-му поверсі, але дістатися туди не вдалося. Вони самостійно не змогли туди потрапити, тому що сходова клітина повністю була обрушена внаслідок авіаударів. Тому було прийнято рішення виїхати в нашу пожежно-рятувальну частину, задіяти хлопців. Хлопці з ДСНС приїхали дуже швидко, дуже професійно зробили всю свою справу. Я збирався сам лізти. Ми не знали, як це все відбувається. І ми були готові залізти по драбині, але хлопці з ДСНС сказали відійти і не заважати. Тож справжніми героями того дня були саме вони. Наші працівники з першої спроби спробували пробитись через одну із житлових кімнат саме до цієї тварини. Але оскільки там були заблоковані двері, ми тоді вже безпосередньо почали другу спробу вже безпосередньо через сходову клітину. Верніше, то, що від неї залишилось. Спочатку ми не виявили цієї тварини, але поступово почали рухатися в одну із кімнат, яка одна залишилась вціліла. Серед цього всього будівельного сміття і тих уламків конструкцій в куточку цієї кімнати знаходилася ця налякана беззахисна тварина. Виявилося, що це киця. От. Вона побачила наших хлопців-рятувальників і сама зраділа, що порятунку, що її не забули, не залишили в біді. І вони почали спускатися, але не показали нам кицю. Ми дуже злякалися, що з нею сталося, але потім побачили, що в ноги рятувальників вона під курткою. Це був дуже такий радісний момент усього дня. Вона стала символом вже України і таки непереможності нації. Одразу після порятунку ми відправили кицю у лікарню, щоб одразу, якщо кицьки була б необхідна якась термінова допомога, щоб її могли надати. При огляді ми не знайшли на ній жодних опіків, в неї були цілі лапки. Звісно, вона була дуже виснажена, лише 1,5 кілограми важила, в неї можна було б прощупати хребет. Ми їй дали трошечки поїсти, апетит був просто шалений, бо ми дійсно не розуміємо, за що чого вона трималася весь цей час. А далі трапилась медійна слава шафи. І здавалося, все чудово, людей надихає історія маленької тваринки, що змогла вижити на 7-му поверсі розбомбленої будівлі і була успішно врятована. З'являлися десятки, ба навіть сотні артів. Що могло піти не так? За лічені дні на нашу гарячу лінію надійшло кільканадцять дзвінків від різних людей, що представлялися власниками шафи і вимагали негайно віддати їм тваринку. Ми провели ретельну перевірку і насправді отримали від однієї людини фотоматеріали, які підтверджували, що шафа проживала до війни у неї. Жінка також хотіла негайно забрати тваринку. Тим часом шафа перебувала на реабілітації, і в стані її здоров'я стали помітні деякі негативні тенденції. Тому ми звернулися до лікаря, щоб він прокоментував стан здоров'я шафи.
Стан є стабільно тяжким. Зараз за нашим медичним планом ми максимально її стабілізуємо. Ви бачите, що вона знаходиться в кисневій камері, яка дозволяє легше дихати цій тваринці. До того ж, ви бачите, що вона утримується з постійним підігрівом, щоб підтримувати нормальну температуру тіла, щоб не витрачати, скажімо так, енергію тіла на його обігрів. До того, як вона буде стабілізована, її вдома неможливо тримати це однозначно. Не вдасться вам вдома зробити повний кисневий бокс, не вдасться вам вдома зробити постійні аналізи. І зрозумійте, не дай Боже, ми зараз відключимо це, і в неї знову почнеться набрік легенів. Це стан, при якому вона може загинути. Це то, від чого помирали люди, хворі на ковід. І всі повинні усвідомити одну просту річ. Здоровою кішкою шафа вже не буде ніколи. І це треба розуміти і адекватно собі в цьому дати. Вона буде вже постійно все своє життя потребувати корекції лікування. Знаєте, як є такий принцип, да, є реаніомобіль. Якщо ви хочете її транспортувати, то у вас повинен бути спеціально облаштований автомобіль з постійною підтримкою кисня, з температурою і таке інше. Я, як лікар, не рекомендував би зараз її транспортувати до того часу, коли вона стабілізується. Тим часом в соцмережі ширились дописи неоднозначного характеру. Був інший варіант вирішення ситуації. Ми зв'язалися з власницею і запропонували їй приїхати та провідати Китю. Вона вкрай в тяжкому стані. Ви зараз де знаходитесь? Скажіть, в якої області? Ні, зараз ми не в Бородянці. Ми знаходимося зараз в іншій області, в Закарпатській. Ми пропонуємо вам приїхати, провідати. Провідати до лікарні. Дай, я розказую. Ми телефонували відразу, як тільки побачили сюжет. Нам кинули друзі. Ми про вашу організацію в цей момент тільки узнали. Підтверджую, ми тітку вже не шукали 12 квітня. Дякую, Анастасія. Все, буду чекати на вас. Лічно вас зустріну і проведу до Киці. Дуже вдячна. Так, попередньо вам зателефонуємо ще. Добре, до побачення. Як стало зрозуміло з телефонної розмови, власниця зараз перебуває на Західній Україні. І того дня ми не змогли домовитись про дату, коли вона приїде відвідати кицю шафи. Однак сьогодні нам вдалося зв'язатися з власницею і таки домовитися про дату її зустрічі з шафою. Це 15 травня. Ми дуже сподіваємося, шафа піде на поправку, її стан нормалізується, наскільки це можливо. Киці 12 років, і вона уже досить в своєму житті настраждалася. Також у нас зараз перебуває на лікуванні 190 котиків, і вони теж потребують уваги. На жаль, вони не мають медійної слави, як киця шафа. Однак, коли вони пройдуть курс реабілітації, їм теж потрібен дім. Що ж, побажаємо всім пухнастикам України щасливого життя. Шафа тримається, тримаємося ж і ми.